Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Велика тема сьогоднішнього дня і цього тижня – це блокування польсько-українського кордону. І бачимо, що останніми днями лише наростає напруга на кордоні. Виходять все і нові групи мітингарів, які займаються цією блокадою, причому займаються в доволі радикальній формі, у формі, яка спричиняє конфлікти, вже мало не сутички на кордоні. Вже були спроби блокувати і автобуси пасажирські, і зокрема і залізничні потяги. Ну і ймовірно, що такі випадки будуть повторюватися. Поки що з боку польського уряду не видно достатньої протидії таким провокаціям. Вже якраз бачимо кадри з кордону, і пасажирські автобуси теж стоять у чергах. Там повний колапс відбувається на багатьох пунктах перетину, пропуску на кордонах. Наполягають якраз блокувальники кордону на тому, що з українського боку їм загрожує зерно, агропродукція, яке нібито демпінгує їхні ціни. І це є основною нібито причиною блокування кордону. Але бачимо, що саме фурами із зерном не обмежується справа. І вже погрожують від сьогодні польські блокувальники також взятися серйозно за залізничні переїзди. Вже окремі спроби, я вже казав, були це робити. Від 20 лютого звучала загроза, анонс такий заблокувати повністю залізничний рух між Польщею і Україною. Чи це загроза, чи перейдуть до справи і мають достатню кількість ресурсів і можливостей протидіяти, зокрема, польській поліції, ці мітингарі, поки що достеменно невідомо. Але бачимо, що в хід вже йдуть шини, різноманітні способи просто перекриття доріг. Ну і от, власне, з'являються відповідно і карти, які допомагають українським громадянам зорієнтуватися в тому, що на кордоні відбувається. Зокрема, Інститут економіки і сільського господарства публікував таку карту, адже все більше і більше пунктів пропуску якраз заблоковані. Ну, а це карта просто протестів, які охопили Польщу, зараз протестів фермерів. І ці протести, як бачимо, не лише на кордоні відбуваються, тобто не лише у форматі блокування кордону, але і в різноманітних містах і регіонах Польщі виходять на вулицю фермери. І вони в цьому випадку протестують проти політики Брюсселя, тобто нових обмежень стосовно виробництва агропродукції. Ці обмеження стосуються як використання різноманітних добрив, так і інших правил ведення сільського господарства, які мали би відповідати так званій зеленій екологічній політиці. Все це, звичайно, що позначається на ціні, на вартості виробництва якраз агропродукції, різноманітних продуктів сільського господарства, і в цьому контексті дуже зручно, скажімо так, маніпулювати українсько-польськими стосунками, і деякі організації в Польщі ще активніше взялися до блокування кордону, наголошуючи на тому, що Україна за такими правилами не виробляє ані зерно, ані іншу агропродукцію, відповідно, має перевагу на ринку. Отож, окрім доріг, автодоріг, автошляхів, які раніше протестувальники місяцями блокували, тепер будуть блокувати також 6 пунктів пропуску на українсько-польському кордоні, також порти і перевантажувальні станції залізничні. За словами організаторів таких блокад, їхня вимога стосується лише ввозу сільськогосподарської продукції до Польщі транзитом, нібито товари можуть йти безперешкодно. Однак вже є інші організації фермерів, зокрема на Підкарпатті, Підкарпатське воєводство, так зване, яке з Україною межує. Вони налаштовані більш рішуче і вже говорять і про заборону транзиту з України. Ну, поки що наразі в цій організації не знають достеменно, як їхній протест в такому разі виглядатиме, чи вони зовсім будуть зупиняти будь-який трафік і проїзд вантажного транспорту через кордон, чи через ні. Але чи будуть дозволяти скажімо так, окремим вантажівкам проходити через територію Польщі, якщо в них є відповідні документи на транзит. Однак уже зафіксовані факти блокування товарів і транспорту для військових на кордоні. Про це пишуть самі волонтери. От, зокрема, в українських соцмережах, в мережі Twitter або X від українських користувачів з'являлися дописи про те, що стоять на кордоні буквально вантажівки, які призначаються для наших військових, для артилеристів. Зокрема, Назар Смик, волонтер, написав про те, що 2 вантажівки, які в
вдалося придбати для наших артилеристів, які можуть сприяти швидкій доставці і розвантаженню снарядів на передовій, вони не можуть проїхати, їх не можуть провести через кордон. Бачимо, вони буквально там застрягли, стоять, і причиною є саме блокування кордону. Не доходить абсолютно жоден аргумент до польських протестувальників, що такі вантажівки треба пропустити, адже вони аж ніяк не стосуються політики Брюсселя щодо сільського господарства в Польщі і на теренах Європейського Союзу. Ну і це впливає напряму на боєздатність української армії. Нехай це один такий випадок, але їх є насправді набагато більше. Волонтери неодноразово скаржилися на те, що блокада кордону дуже заважає, дуже перешкоджає доставляти все необхідне на передову, на фронт. І в цьому випадку можемо стверджувати, що польські блокувальники просто таки допомагають російській окупаційній армії, грають на стороні Росії. Про те, що відбувається на кордоні, про свою реакцію говорив вчора і президент Зеленський стосовно блокування кордону, висловлювався він прямо, він не вважає, що це щось нормальне, буденне, потрібно шукати вирішення проблеми. Ну і можемо послухати, власне, зараз якраз звернення президента в тій частині, яка стосується блокади кордону, напряму цитата від глави держави стосовно того, що відбувається на межі між Польщею і Україною. І щодо ситуації, на жаль, не схожої ситуації, яка щодня демонструє ерозію солідарності, те, що відбувається на нашому західному кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Ну, справді, можна з деяким перебільшенням, але все ж таки охарактеризувати те, що відбувається на кордоні між Польщею і Україною, як відкриття другого фронту, нехай і не прямих бойових дій, але справді це ті дії, які грають на руку ворогу, на руку агресору Росії. І просто поляки ризикують у такий спосіб, якщо не підірвати, то значно послабити українську обороноздатність, де мова не лише про безпосередньо економічні втрати для України, але також бачимо і про вплив на доставку товарів, на доставку різноманітних і транспортних засобів для наших військових, які зараз вкрай необхідні. Ті ж самі позашляховики, різноманітні транспортні засоби, буси, пікапи так само через цей же кордон і провозять для наших військових, і все це стоїть зараз у чергах. А ще якщо додати, що і пасажирські поїзди блокують, ну це взагалі вже в жодні рамки правил Євросоюзу не вписується про вільний обіг і товарів, і людей, скажімо так, на просторах Європи.